Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 13. Я хапаю телефон і набираю номер Марії. Нетерпляче чекаю, слухаючи гудки. Міряю кімнату кроками. Нарешті чую сонне «Алло, чого так рано телефонуєш? Ти уявляєш? Він залишив мені гроші на тумбочці». «Хто?» «Олег. Він ночував у мене. А потім я знайшла $2000. І ні записки, ні повідомлення. Нічого». На мить виникла мовчанка. «Це справді дивно. Я зараз поїду і запхну їх йому». «А от цього робити не варто», – заперечила подруга. «В тебе ж є труднощі, от і скористайся допомогою. Але ж це ніби плата за ніч. Наскільки я пам'ятаю, ми планували видати тебе заміж, щоб майбутній чоловік розв'язував твої матеріальні проблеми. Ну а ці гроші – перший крок до цього. Хіба не так?» Я мугикаю. Так-то воно так, але чомусь все одно неприємно. Я продала вино і меблі з будинку. Мені сьогодні заплатять $90 000. Я можу повернути йому 2000. А та блондинка не повернула б. Саме тому вона тепер заїжджає до будинку, з якого твій покійний чоловік тебе потайки випхав. Від її слів стає боляче. Але ж вона має рацію. Це лише у фільмах чоловіки закохуються і люблять скромних, відданих, тих, хто жертвує собою. В житті ж все отримують жінки, які добре працюють ліктями та не дуже обмежують себе мораллю. А як мені тоді поводитися? Не заморочуватися. Піди купи собі дорогу білизну і смачну їжу. Після розмови з найкращою подругою я кладу слухавку, але мене не покидає відчуття, що є щось неправильне в цій ситуації. Я ховаю гроші в тумбочку і йду прибирати в будинку. Благо сьогодні вихідний, і я маю на це час. Ввечері, як і було домовлено, приїздить Сергій і 2 буси з водіями. Вони виносять все, включаючи ліжко, на якому я спала. Я ж натомість отримую сумку з грошима. Коли закриваю за ними двері, мене накриває ностальгія. Не можу знайти собі місця, а тому ходжу по будинку, зазираючи в пусті кімнати. Разом з меблями вони винесли частину нашого з тобою спільного життя. Стерли те, що було раніше. Тепер немає за що більше триматися. Питання залишається одне – де я була і на що витратила 22 роки життя. Йду до кімнати, де я постелила собі на підлозі матрац. Лягаю спати. Згадую, як ми купували цей будинок, як робили тут ремонт, завозили меблі. Дивне відчуття несправжності цих спогадів виникає, коли обводжу поглядом пусту кімнату. Я не хочу більше жити в цьому будинку. Не хочу чекати 2 тижні, але і переїздити у ту квартиру, що ти мені залишив, теж не буду. Не житиму там, де все нагадуватиме тебе, де я пам'ятатиму, як ти мене любив, як дивився закоханими очима. Місце, де я цілковито тобі довіряла, де ти клявся у вічному коханні. Не зможу прокидатися вранці і не думати про твою зраду. Я продам ту квартиру і куплю нову. Почну все спочатку, так, ніби тебе взагалі ніколи й не було в моєму житті. Я засинаю з думкою, що найближчими днями звідси переїду. Не знаю куди, але точно переїду. Мені сниться, що це не я, а блондинка вийшла за тебе заміж. Що ви живете в цьому будинку разом і виховуєте дочку. Я ходжу навколо дому і заглядаю у вікна, спостерігаючи за вашим щасливим життям. Бо пам'ятаю, як було інакше, в паралельній реальності, де ми з тобою пара. На очі навертаються сльози. Мене кидає в піт, і я прокидаюся. Футболка прилипла до спітнілого тіла, серце калатається. На очі знову навернулися сльози, але вже у реальному житті. Кажу собі, що це лише тому, що мені страшно починати все спочатку. Як тільки все налагодиться, я про тебе й не згадаю. Всовую ноги в капці і волочуся на кухню. Після таких сновидінь я почуваюся ще більш втомленою, ніж до того, як лягла спати. Ставлю чайник, вмикаю ноутбук і починаю шукати оголошення про продаж або здачу в оренду квартири. Роздивляюся фото. Дорого. І це дорого. А це далеко від центру. І також дорого.
Нарешті знаходжу непогану однокімнатну квартиру неподалік від центру. Телефоную і домовляюся про зустріч. Після душу і вранішньої кави викликаю таксі і мчу на оглядини. Коли підіймаюся на 5-й поверх, мене накриває почуття нереальності того, що відбувається зі мною. Двері відчиняє дівчина-ріелторка. Вона показує кімнату, кухню, туалет і ванну. Всюди зроблений сучасний ремонт. Є холодильник, плита та пральна машина. Навіть меблі. Заїжджай і живи. Якщо мені все підходить, коли можна сюди заїхати? Я б хотіла якнайшвидше. Та хоч і сьогодні. Тільки договір підпишемо, і ви внесете оплату за 2 місяці та страхову суму на випадок, якщо щось зламаєте. Я радісно киваю. А вже ж. Бо хочу якнайшвидше покинути пустий будинок. Він тисне на мене спогадами і невиправданими очікуваннями. Ми підписуємо договір і мені вручають ключі. Я мчу додому, збираю валізи, хапаю лакі і виходжу, поспішаю. Відчуття, ніби треба якнайшвидше покинути це місце. Останній раз озираюся. Дім, де, як я думала, ми щасливо прожили багато років. Насправді ти не був щасливим, раз знайшов собі іншу. І я не була, бо як не крути, жінка відчуває, коли їй зраджують. Я просто не хотіла в це вірити. Закривала очі до останнього, чіпляючись за міраж щасливого шлюбу. А тепер всі ілюзії пропали, маски знято. І по факту цей дім був нашою в'язницею, кладовищем моїх загублених мрій і місцем, куди ти мав повертатися, щоб грати роль. На таксі під'їжджаю до нового будинку, тягну всередину лакі і 2 валізи з речами, заходжу до ліфту. Коли він відкривається на 5-му поверсі, відчуваю внутрішній тремор. Повільно, цокаючи підборами, підходжу до заповітних дверей. Тремтячими пальцями всовую ключ в отвір і штовхаю їх вперед. Заходжу всередину, озираюся. Тут вже немає дівчини-ріелторки, лише я. Тепер я тут не гість. Підходжу до вікна в кімнаті. Воно виходить на затишний двір. Новий краєвид, дерева, дитячий майданчик, люди. Я дістаю телефон і пишу блондинці повідомлення. Будинок вільний. Можеш заїжджати. Дивне відчуття свободи й ейфорії накривають мене. Хочеться закричати від радості. Мені стає легко. І я з подивом розумію, що це не після твоєї смерті. Мені легко після життя з тобою. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 14. Сьогодні я біжу на роботу з нового місця проживання. Збиратися вранці було незвично. Я вже забула, як жити в такому малому приміщенні. Особливо це відчувається після 2-поверхового будинку. На таксі добираюсь на роботу. Мабуть, варто купити авто, буде дешевше. Вже майже 8, тож я поспішаю до стоянки, де має бути машина Олега. Однак її там немає. Розчарована прямую до офісу. Підіймаюся на 2-й поверх до свого робочого місця. Тетяна прийшла раніше. З подивом відмічаю, що вона одягла сукню. «Привіт». Жінка у відповідь киває. Її біляве волосся розпущене, очі нафарбовані. Вона навіть про парфуми не забула. Мені раптом спадає на думку, що в її світі це я злодійка. Коханка, яка відбирає в неї чоловіка мрії, якого вона, я в цьому абсолютно впевнена, вже давно намагається звабити. Згадалося, як я будувала своє життя навколо Максима, як моє щастя чи нещастя залежало від того, чи він задоволений своїм життям. Так, мабуть, зараз і з Тетяною. Стало її шкода. Що я тут взагалі роблю? Нарешті задаю собі головне питання. В мене є де жити, гроші, квартиру я можу поки здавати і мати ще додаткові кошти. Чому я тут знову чекаю на якогось чоловіка, якщо можу пробувати відкривати своє кулінарне шоу? Я закриваю очі і глибоко зітхаю. Дістаю з ящика аркуш А4 і пишу заяву на звільнення. Потім встаю з-за столу. Таня. Вона підіймає очі і здивовано дивиться на мене. Це заява на звільнення, показую пальцем на аркуш. Передай, будь ласка, її Олегу Петровичу, коли він повернеться.
В її очах я бачу суміш радості й подиву, але це лише підтверджує, що мою заяву вона точно передасть. Я розвертаюся і йду. Ще одне місце, яке я покинула за останні дні. Тепер точно чистий аркуш. Тепер я починаю життя спочатку. Коли виходжу за металевий паркан притулку, набираю Марію. Я вчора з'їхала з будинку і тепер орендую квартиру. Хочеш приїхати в гості? А чому не переїхала до трикімнатної? Дивується подруга. Я її продам, коли спадок стане моїм по закону. А зараз хочу почати життя спочатку. Ти зі мною? Відсвяткуємо моє нове життя. Марія погоджується, а я мчу в супермаркет купувати вино, яке навіть близько не коштує стільки, як те, що колись стояло у мене в підвалі. Я купила не одну, а 2 пляшки. Я безробітна, тож мені не треба нікуди поспішати. Я можу дозволити собі наклюкатися до втрати свідомості і проспати до обіду, якщо не до вечора завтрашнього дня. $2000 я вирішила сприймати як прощальний подарунок і не соромитися витрачати їх так, як хочеться. Те, що залишилося після сплати за квартиру, я поміняла і зараз витрачаю на продукти в магазині. Все, на чому я економила останні 2 місяці. Лише сир я купила 5 видів. Мчу додому і дожидаюся подруги. «А як же Олег?» – питає мене Марія після того, як ми випили по келиху, і я розповіла останні події. «А що Олег? В нас стосунки без зобов'язань. Не думаю, що це взагалі має для нього хоч якесь значення». Я вже вдруге ловлю на собі погляд подруги з незрозумілою мені емоцією. «То що тепер робитимеш?» «Як ти й порадила. Відкрию кулінарне шоу в Ютубі. Буду ходити на побачення, гуляти, загалом просто жити. Згодом куплю квартиру або невеличкий будинок. Може, поїду в навколосвітню подорож, коли грошей зароблю. Життя продовжується». Марія робить ковток вина і кривиться. «Могла б хоч пляшечку залишити того, з підвалу». «Вибач», – сміюся я у відповідь, – «треба було віддати рівно 200 пляшок і ніяк не 199. Ми п'ємо до 2-ї ночі, і вперше за останній час я відчуваю легкість, ніби заново народилася. Я більше не думаю про минуле, як і про майбутнє також. Я вчуся просто жити цим моментом, який є». Коли Марія йде, я блокую номер Олега, а потім засинаю, обійнявшись з Лакі. «Хай мені присниться майбутній наречений», шепочу собі і провалююся у глибокий сон. Не дивлячись на кількість випитого і те, що пізно лягла, я прокидаюсь о 7 ранку, повна сил і енергії. Скакую з ліжка і мчу на кухню ставити чайник. Благо йти недалеко. Після великого будинку тут відстань до всього у кілька кроків. Умиваюся, чищу зуби, розчісуюся, хапаю Лакі і біжу з нею гуляти. Я дивуюся тому, як багато зустрічаю людей з собаками, які вітаються і усміхаються мені. Коли жила в будинку, Лакі гуляла сама у нашому дворі, тож терапія доброзичливістю і посмішками була мені недоступною. По дорозі купляю лате в сусідньому до мого будинку кафе і обдумую своє кулінарне шоу. Що саме готуватиму, яке обладнання мені потрібне, як я це все зніматиму і монтуватиму. Ми ходимо ще хвилин 15, аж поки Лакі ця прогулянка не набридає і вона не починає скулити і проситися додому. Тоді я беру її на руки і прямую до під'їзду. Дивлячись на її щасливу мордочку, я згадую Лессі, яка раділа мені й облизувала руки. Шкода, що вже її не побачу. Я не можу поїхати, бо зустріну там Олега. А я вирішила, що мені більше не потрібні труднощі. Ми вже взяли все найкраще від ситуації. Далі почнуться прив'язки з мого боку, і я буду приречена на біль, бо ж в нас стосунки без зобов'язань. Або на зраду, бо чоловіки зраджують, навіть після 22 років шлюбу. Хоча, що як я поїду до неї увечері? Олег провідує собак зранку, значить я можу це робити ввечері. І так ми з ним не перетнемося. Я радію від цієї думки, бо вже дуже скучила за Лессі.
Після сніданку я роблю собі каву і заходжу в YouTube, щоб знайти цікаві рецепти. Ці 1,5 місяці, які я була засмучена тим, що ти помер, я майже нічого не готувала. І зараз мені здається, настав час знову пробувати експериментувати з рецептами та перероблювати їх. Вимушене вегетаріанство змушує мене задуматися над тим, чому так мало рецептів смачної їжі саме в цьому напрямку. А що як моє кулінарне шоу буде присвячене вегетаріанській їжі, так щоб це було не просто корисно, а й смачно. Лозунг «Ламаємо стереотипи». Окремою гілкою можна зробити дієтичні рецепти для людей з проблемами з ШКТ. І основний акцент, що це вам не дієта номер 5, а по-справжньому смачні страви. Просто стримуйся, щоб не повідкушувати собі пальці. Відчуваю легке збудження та ейфорію. Здається, я ніколи раніше не думала над тим, що подобається саме мені, що я люблю робити. Даю обіцянку тепер дослідити це питання і бути добрішою до себе, бо я ж собі не ворог. Так, тема й напрямок каналу є. Тепер треба буде кожного дня готувати, експериментувати і все знімати на камеру. До щік приливає кров, коли думаю про те, що всі на мене дивитимуться. А що як моє відео трапиться комусь зі знайомих? Якщо я виглядатиму по-дурному, згадую всіх тих дружин, друзів мого чоловіка у брендових сукнях із собачками. Від страху стискається шлунок. Але я все одно це зроблю, кажу собі подумки. Ховатися більше немає за ким. Одним ковтком я допиваю каву і починаю складати список з рецептів та потрібних продуктів до них. Це мій план на наступний тиждень і водночас на нове життя. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 15. Коли список рецептів готовий, я згадую про обладнання. Я не планую купувати дорогу техніку, занадто ризиковано, але вживану могла б взяти. Необхідний мінімум. Я згадую, хто з моїх знайомих може щось порадити. Потім набираю Сергія. «Алло», – чую його здивований голос. «Привіт. Вибач, що турбую, але мені знову треба твоя допомога», – кажу я і тримаю схрещеними пальці, щоб він мені не відмовив. Мені потрібні недорогі, але нормальної якості камера і мікрофон. Я буду знімати рецепти для Ютубу. Он як. Я подумаю, чим зможу тобі допомогти. Я розповідаю Сергію подробиці свого плану, які стосуються майбутнього кулінарного шоу. Він обіцяє, що найближчими днями все знайде і привезе. Коли кладу слухавку, то відчуваю, що стала на крок ближче до своєї мрії. Я лягаю на диван і мимоволі згадую про Олега. Мені стає сумно. Дивлюся на екран телефону і зітхаю, що немає пропущених. Хоча прекрасно пам'ятаю, що заблокувала його номер, і навіть якби він хотів, то не зміг зателефонувати мені. Однак він не захоче, я впевнена. Раптове бажання провідати Лесі змушує мене підійнятися з дивана. Я знімаю з себе сукню і лівчик та підходжу до дзеркала. Розглядаю свої груди. Навіть попри відсутність дітей, вони відвисли. Не так сильно, але все одно є. Колись я уникала дзеркала. Мені було неприємно спостерігати докази того, що моя молодість покидає мене. Нові зморшки чи розтяжки, відвислі груди, круги Венери на шиї. Я відчувала страх, паніку чи просто невдоволення собою. І це заважало мені по-справжньому бачити себе. Я стою в одних трусиках і з цікавістю роздивляюся себе, ніби ніколи раніше не бачила. Не помічала, що плечі вкриті ластовинням. Не сильно, але є. Кілька складок на талії, а колись був плаский живіт. Просто давно не звертала на себе уваги. Повертаюся спиною до дзеркала і дивлюся через плече. Навіть целюліт невеликий є. Знову повертаюся передом. До того, як ти помер, за такі знахідки я б закутала себе в одяг з голови до ніг, щоб, не дай Боже, хтось помітив. Я соромилася свого віку, статури, ваги, навіть форми тіла. На диво, зараз мені плювати на всі ці речі. Я така, як є.
Проводжу пальцями по обличчю, шиї, плечах, слухаю свої відчуття. Потім повільно опускаю руки на груди, торкаюся сосків. Виявляється, вони чутливі. У шлюбі я цього не знала. Ми вимикали світло, бо я соромилася показувати себе. Ти швиденько робив свої справи і все. Мені не було гидко чи боляче. Це було нормально. Іноді навіть непогано. Але я ніколи не втрачала свідомість, не відчувала ейфорії. В мене було кілька оргазмів. За 22 роки вони мали бути. Але то скоріше випадковість, ніж закономірність. Ні своїх чуттєвих зон, ні улюблених поз, ні просто розуміння, що мені подобається, в мене досі немає. Я легенько проводжу пальцем по ребрах і животу, усміхаюся своєму відображенню і відходжу від дзеркала. І йду збиратися. Я вирішила, що сьогодні маю провідати Лессі, бо хочу. Я виходжу з дому і поспішаю до зоомагазину. Там буде не лише вона, тож беру півкілограмову пачку корму і кілька паштетів. Викликаю таксі і через 15 хвилин вже стою біля потрібної багатоповерхівки. Проте собак немає. Нікого. Розчаровано стискаю губи. Все ж іду до мисочок і насипаю їжу. Помазую сухий корм зверху паштетом. І якщо не побачу Лесі, то хай вона хоч пізніше поїсть смачненько. Обходжу дім, однак ні в траві, ні біля дороги її теж немає. Мені сумно. Останніми днями я багато що викинула зі свого життя, стерла. Але ту собаку я б воліла залишити. Я більше не чекаю. Я викликаю таксі і їду додому до Лакі, яка знову підозріливо обнюхує мене. Але сьогодні я чиста, запаху інших собак на мені немає. Йду на кухню робити собі омлет. Були часи, коли я готувала тобі сніданки, обіди та вечері. Цілими днями на кухні стояла. Хотіла максимально підтримати тебе тоді, коли ти робив перші кроки в бізнесі, щоб тобі було комфортно, щоб ти точно знав, що на тебе чекають. Після твоєї смерті не готувала. Думала, більше не буду. Ніби разом з тобою з мого життя пішло уявлення про сім'ю і любов до кухні. І от знову захотілося. Це лише простий омлет. Нічого такого. Але все ж. Сідаю їсти. Увімкнула тік-ток. Розумного контенту там немає, але мені такий зараз і не потрібен. Так посміятися, чи хоча б відволіктися. Раптом телефон почав вібрувати. Це Сергій. «Добрий вечір. Не спиш?» «Ще тільки 8 вечора», дивуюся. «Хто ж так рано спати лягає?» «Маєш право, якщо захочеш», резонно заперечив друг чоловіка. «Я дістав тобі камеру і мікрофон. Хочеш, можу підвести». «Зараз?» «Якщо ти не проти. Інших планів в мене все одно немає, тож я погоджуюся». За півгодини з'явився Сергій з обладнанням. «Дивись, воно майже нове. Камерою користувалися лише кілька разів. Скільки з мене? Не треба грошей. Вважай це подарунком і вкладенням у твоє майбутнє. Як це? Просто вирішив зробити тобі приємно. Він уважно дивиться мені в очі. Але якщо хочеш, можеш пригостити мене вечерею. Я усміхаюся. Невже Сергій зараз клеїться до мене? Спочатку я хотіла наполягти на своєму і заплатити, щоб не почуватися боржницею. Аж тут мені спало на думку, а чого це я раптом маю бути винною, якщо мені щось дарують? Згадала купу випадків з університету, коли на побаченнях тицяла гроші, щоб заплатити за себе. Мені було незручно, що мене пригощають. Навіть якщо хлопець сердився, я наполягала, щоб заплатити за себе. Коли хтось зі знайомих робив мені дорогий подарунок, я відчувала, що маю подарувати у відповідь щось таке ж дороге. Але ж я не змушую іншу людину робити цей жест. Тож я усміхнулася і провела чоловіка на кухню. «Якщо хочеш, можу зробити омлет і каву або чай. Вибач, нічого більш вишуканого зараз немає». «Згодиться», – погоджується Сергій і озирається. «Тобі тут подобається? Вже прижилася?» «Це тимчасовий варіант», – знизую плечима. «Коли зможу законно продати 3-кімнатну квартиру, куплю собі будиночок з садом і великим двором. В гості тоді запросиш?»
А вже ж, омлет з помідорами та зеленню вийшов відмінний. Я навіть пожалкувала, що не сфотографувала його. З тарілки Сергія він зник за лічені секунди. Це дуже смачно. Дуже. Правильно, що кулінарне шоу відкриваєш, нахвалює мене чоловік. Вже біля дверей він цілує мені руку. Якщо тобі щось буде потрібно, ти мені телефонуй, не соромся. Я кивнула. Подумала, що жінки з гарною самооцінкою найщасливіші. Вони вважають себе достойними компліментів, подарунків, допомоги, вже просто від народження. Базово. Всі ж інші почуваються боржницями і цим знецінюють себе. Я повертаюся до камери і мікрофона. Радісно, наче дитина, розглядаю подаровані речі. Що ж, завтра я починаю нове життя. Я змінила місце проживання. В мене є гроші, і я починаю своє кулінарне шоу. Юху! Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 16. Я прокинулася за 5 хвилин до того, як задзвонив будильник. Вскочила на ноги і кулею помчала ставити чайник. Сьогодні в мене великий день. Я знайшла рецепт вегетаріанського шоколадного торта, який колись куштувала у Парижі. Тому рецепту вже багато років, але я точно пам'ятаю, що смак такий, що можна відкусити шматок з пальцями. Біжу до ванної приводити себе в порядок. Треба вигуляти Лакі і можна буде починати готувати. Через 15 хвилин хапаю Лакі і каву та мчу на вулицю. Почуваюся живою, як ніколи. Сонце світить мені в очі. Це вперше з дня твоєї смерті я помічаю, яка навколо росте зелена трава. Я допиваю свою каву з термочашки, дивлюся на небо. Намагаюся придумати концепцію зйомок. Чим я буду вирізнятися з-поміж інших подібних каналів? Може спробувати вести шоу в білизні? Або запрошувати відомих гостей? Або розповідати щось корисне чи цікаві факти про продукти? Питань так багато, що спробуй знайти відповіді. Поки розмірковую на цю тему, зовсім відволіклася від дороги і вдарилася об щось чи когось. Підіймаю очі і з жахом розумію, що переді мною стоїть Олег. Помічаю складки на його лобі і гнів в очах. Хочеться стати непомітною чи взагалі втекти звідси. І я закриваю очі, проте розумію, що це не допоможе, і знову дивлюся на нього. «Аліно, чому ти тут?» – нарешті говорить він. Його голос спокійний, однак я відчуваю напругу. Повітря наче наелектризувалося. «А де мені бути?» «На роботі, чорт забирай, ще й телефон вимкнула. В житті не бачив більш безвідповідальної людини. Ти що, дитина?» Я знизую плечима. «Я написала заяву на звільнення. Тетяна мала тобі передати». «Я бачив. Але чому ти звільнилася?» Ну, як пояснити йому, що я більше не хочу прив'язаностей у своєму житті, не хочу ні від кого залежати, навіть емоційно. Не буду робити боляче Тетяні, як зробили мені. Все це прозвучить по-дурному і непереконливо. Мені треба йти, натомість кажу. Я поспішаю. В тебе хтось є? Раптом питає. Той чоловік, що тебе підвозив. Це тому ти мене уникаєш? Мирослав? Він кивнув. В нього на обличчі промайнула тривога, і несподівано, навіть для самої себе, я сказала, вирішила робити своє кулінарне шоу. Тож зараз пектимо вегетаріанський шоколадний торт. Якщо хочеш, можеш в мене почекати, а потім я пригощу тебе ним. Бачу, що він сумнівається. Якщо не хочеш, то не йди, без проблем. Але мені, вибач, вже пора. Збираюся піти, та він хапає мене за руку. Я йду. Тільки швидко заскочу в магазин, куплю вина. Киваю. Правильно. Алкоголь нам знадобиться, а краще б навіть декілька пляшок. Він йде, а я чекаю з Лакі на вулиці, щоб вона ще трішки погуляла. Кілька разів шкодую про своє запрошення і пориваюся піти, та кожного разу повертаюся. Нарешті Олег виходить з магазину з чималим пакетом у руці. Купив фруктів, якщо тобі захочеться, пояснює він.
Ми йдемо мовчки. Я заводжу його до будинку і далі до ліфта. Мимоволі згадалася схожа ситуація, тільки вже в його домі. Наша перша ніч. Стало незручно. Цього разу ми навіть не торкаємося одне одного, лише перезираємося. Нарешті заходимо до квартири. Всі речі складай сюди. Я показую на тумбочку у коридорі. Давно ти переїхала? Кілька днів. Чому? Мені дивно відповідати на це питання. Мій чоловік помер, і все залишив коханці і їхній спільній дитині. Тож я продала все, що було в будинку, і з'їхала звідти. Зрозуміло. Куди нести пакет? Я показала рукою в сторону кухні і розсміялася. Він так просто відреагував. Я думала, що це трагедія всього мого життя, а йому просто зрозуміло. Від усвідомлення того, що на когось це навіть не справило враження, ніби останні уламки каміння з душі впали, ніби горе і не було горем. Я пішла за ним розкладати продукти. Олег поводиться, ніби кожен день тут буває. Сам все розклав по полицях в холодильнику і сів за стіл. Я зроблю тобі чаю, а ти тихо посидиш, почекаєш, поки я буду знімати процес приготування торта. Домовились? Він кивнув. Я ж тим часом увімкнула камеру. Стараюся не думати про те, що він сидить і дивиться на мене. Мені все одно. Я роблю те, що вирішила, навіть якщо маю смішний вигляд. Щоб перемогти внутрішній тремор, я усміхаюся. Думаю, на відео я буду схожа на ідіотку, яка незрозуміло чому весь час сміється. Пам'ятаю, як ти глузував з мене, коли я невдало говорила тост на святі, чи не могла зрозуміло висловити свою думку. Ти казав, що це просто не моє, що є люди, місце яких на сцені. Вони можуть красиво і переконливо говорити, люблять увагу. Та я не належу до таких людей. І це непогано, бо кожен має займатися своєю справою. А зараз виходить, я пішла проти твоїх вказівок. Я вийшла на сцену. І якщо ще хтось, як ти колись, з мене сміятиметься, він чи вона отримають по пиці. Від своїх думок я так розізлилася, що забула про те, що збоку за мною спостерігає Олег. Я уявила себе на сцені. І зараз іде п'єса, де в мене головна роль. Нарешті виймаю з духовки торт і ставлю перед камерою. Дістаю ножа і відрізаю шматок. Кладу його на тарілку. Притискаю ложечкою і з нього стікає шоколад. Це найшоколадніший з усіх шоколадних тортів, які існують. Беру маленький шматочок ложечкою і куштую. Примружую очі від задоволення. Ще більше корисних рецептів ви скоро побачите на цьому каналі, тож підписуйтеся, ставте вподобайки, рекомендуйте мої відео. Ви – моя мотивація, щоб знімати ще більше корисного і смачного для вас. Кажу і вимикаю камеру. Повертаюся і бачу зачарований погляд Олега. Це що, захоплення в його очах? Ну все. Тепер можемо випити вина і з'їсти торта. Кажу і кладу шматок йому на тарілку. Куштуй і кажи, як тобі. Але пам'ятай, що я дуже вразлива. Олег уплітає торт і нахвалює мене. Я теж пробую. А вийшло й справді непогано. Ти правильно зробила, що почала своє кулінарне шоу, каже. Якби от тільки не кидала мене так раптово і не зникала. Я ж собі місця не знаходив. Я здивована. Підіймаю на нього очі і не знаю, як це сприймати. Я вважала, що не дуже йому і потрібна була там. Якщо чесно, думаю, Тетяна з усім впорається. У притулку не так і багато адміністративної роботи. Вона не може тебе замінити. Він бере мою руку і притуляє до своїх губ. Ніжно цілує. Мені перехоплює подих. Шлунок стискається. Я не знаю, як це, коли метелики у шлунку. Але я знаю, як стискається шлунок, коли летиш у прірву. Оце воно. Зараз. В голові запаморочилося. Він нахиляється до мене і цілує. Ніжно покусує губу. Лекі поруч скавучить і гарчить. Мабуть, думає, що він мене ображає. Ми встаємо і переміщуємося до кімнати. На столі залишаються 2 тарілки з недоїденим тортом. Розділ 17. Я вже майже заснула.
Олег цілує мене у плече, водить пальцями по шкірі. Як тільки бачить, що закриваю очі, знову цілує і не дає мені заснути. Я не можу більше витримувати. Повіки важчають, і, не дивлячись на його дії, я падаю у прірву. Наостанок чую, як він шепоче: «Ти подобаєшся мені. Дуже». Але вже ніяк не можу на це відреагувати, бо сон мене повністю поглинув. Коли я прокинулася, Олега поруч не було. На столику біля ліжка знову лежали гроші. Та що ж це таке? Не знаю, чому так серджуся, якщо сама таких стосунків і шукала, але я розлючена. Дістаю телефон і знімаю блокування з його номера. Набираю: «Алло». «Скажи, ти вважаєш, що я сплю з тобою за гроші?» – почала я без попередніх пояснень. «Я зараз прийду і відповім на твоє питання. А от, Зузьки, не приходь, ти мені нічого не винен, бо в нас стосунки без зобов'язань», – кажу і кладу слухавку. Не знаю, кому я зробила гірше, бо все-таки хотіла б знати відповідь на своє запитання. А тепер він образиться і не прийде. Та я помилилася. Через 15 хвилин у двері подзвонили, і на порозі стояв Олег з букетом червоних півоній і кавою з сусідньої кав'ярні. Він зайшов всередину, вручив мені букет і попрямував на кухню. «Ти йдеш?» – озирнувся. «Треба поговорити. Я нюхаю квіти і намагаюся згадати, коли ти мені востаннє їх дарував. Проходжу на кухню і ставлю їх в 3-літрову банку. Вазу ще не встигла купити. Сідаю за стіл навпроти Олега. Я тебе слухаю. Сама ж думаю про те, що зараз він скаже, що в нас просто здорові дорослі стосунки без зобов'язань. А я відповім, що мені таке не підходить. Після цього ми розійдемося, і я піду далі своїм новим життям». «Ти мені дуже подобаєшся», – натомість сказав Олег. «В мене давно не було серйозних стосунків, і я не знаю, як воно там відбувається. Чи треба пропонувати тобі зустрічатися, чи це лише школярі так роблять». І він ніяковіє. «Та я б хотів спробувати, як це називається, ексклюзивні стосунки». Я ошелешено дивлюся на нього. «Мені не потрібні стосунки. В мене 2 місяці тому тільки чоловік помер. Я не шукаю нічого серйозного». Відвертаюся від нього до вікна. Серце шалено гупає всередині. Мені радісно від його слів, боляче від своїх і лячно водночас. Я чую, як Олег встав зі стільця, його кроки і звук дверей, які зачинилися. Мабуть, так буде краще. Після того, як ти мене зрадив, я не хочу переживати це ще раз. Знову прив'язуватися і потім залишитися сама. Я відрізаю шматок торта і починаю його їсти. Відломлюю великі шматки і запихаюся ними. По щоках течуть сльози. Я собі все повторюю, що так краще. А як інакше? Мені 42 роки. Йому 45. Він захоче мати дітей, а я не зможу йому їх дати. І врешті-решт він також зрадить мене. Захоче мати повноцінну сім'ю. А мені буде ще раз боляче. Раптом вхідні двері знову відчиняються, і я чую швидкі кроки. Олег підходить і сідає навпроти. «В чому твоя реальна проблема? Я не мушу тобі нічого пояснювати. Я відчуваю, що подобаюся тобі. Не вірю, що ти сказала правду, і не піду звідси». Від цих слів я заливаюся сльозами і розказую йому про твою зраду і про те, як ти майже все залишив коханці з її дитиною. Олег спочатку мовчить. «Хіба я просив тебе народжувати?» Нарешті глибоко зітхає. «Але ж ти захочеш дитину». Я продовжую говорити завчену фразу. «Ти вважаєш, що до цього моменту мені було важко знайти жінку, яка б народила для мене?» Я розумію, про що він каже. Він красивий, багатий, успішний. Якби хотів, діти вже у нього були б, навіть без одруження. Я не витримаю такого болю вдруге. Він потягнув мене за руки і посадив собі на коліна, обійняв і прошепотів. «Нічого поганого з нами не станеться. Я обіцяю». Мені дуже хочеться вірити в це. «Добре, спробуймо», – тихо шепочу. Пройшов рік. Любі мої підписники, сьогодні
Я буду робити разом з вами овочеве рагу. Для цього нам знадобиться…» Мене перериває відчайдушний крик моєї любої маленької дівчинки, яка щойно прокинулася і просить їсти. Я відкладаю все і йду до неї. Як же я була здивована, коли лікар повідомив, що я вагітна. 5 місяців довелося провести животом доверху у лікарні, молячись, щоб з малюком все було добре. І от тепер маю. Виявилося, що це не в мене, а в тебе були проблеми, і тому ми не мали дітей. Підозрюю, що дочка блондинки не від тебе, та це вже не мої проблеми. Телефон на столі вібрує. Я нервую. Зараз важко працювати. Маленька часто прокидається і плаче. Доводиться знімати відео вночі. Нещодавно Олег найняв мені няню і помічницю по дому, щоб я хоч іноді могла спати. Підіймаю слухавку. Це Марія. Каже, що увечері зайде у гості. Я з радістю погоджуюся. Вона тепер головна подруга нашої сім'ї. Як виявилося, ми з Олегом зійшлися тільки завдяки їй. Після того, як він прийшов до мене поговорити, коли я готувала шоколадний торт, ми почали зустрічатися. І все було добре до того моменту, поки Марія не розказала, що насправді він її друг. І вона підговорила його зводити мене на кілька побачень, щоб відволікти від смерті чоловіка і витягнути з депресії. Саме тому дала його анкету і відправила працювати у притулок для тварин. Почувши це, я, звичайно ж, розсердилася і влаштувала Олегу скандал. Хотіла навіть розійтися з ним. Однак він в усьому зізнався і пояснив, що хоч спочатку так все і було, та потім він закохався у мене, і я його пробачила. Після розмови з Марією я йду вкладати Христину спати. Все моє життя зараз – це вона. Чоловік також проводить багато часу з нами. І оскільки він розривається між будівельним бізнесом та піклуванням про мене з дочкою, часу на тварин зовсім не залишається. Єдиний обов'язок, який в Олега й досі є, і який він розділяє зі мною, це те, що кожного ранку ми їздимо годувати безхатніх собак. Тож Олег вирішив підвищити Тетяну до керівниці притулком. Після того, як жінка вийшла заміж за свого сусіда, вона дуже змінилася. Стала привітнішою, жіночнішою. Іноді Тетяна заходить до нас у гості, і ми навіть заприятелювали. Я повертаюся зі своїх спогадів до кімнати і опускаю очі. На підлозі біля дитячого ліжка лежить Лесі. Я забрала її з вулиці. Спочатку їй у домі було важко. Лакі не приймала її. Та зараз ці дві смішні мордочки весь час проводять разом. Граються, бігають одна за одною, сплять, обнімаючись. Я підходжу до неї і гладжу по голівці. На мене дивляться щасливі карі очі. Я б ще побула з нею, та у двері подзвонили. Беру маленьку Христину на руки і йду відчиняти. На порозі стоїть Олег з букетом рожевих півоній і кавою з сусідньої кав'ярні. Я беру квіти, якими вже заставлена вся квартира, і усміхаюся своєму чоловікові.